Розкажіть, будь ласка, що по Херсонщині вам відомо, як взагалі життя, ну, в обласному центрі, звичайно, найперше, так, там, де російські війська пробують встановити повну окупацію і встановити свою владу? Ситуація на Херсонщині дійсно доволі складна. Позавчора окупант відключив мобільний зв'язок і мобільний інтернет, але подекуди з'являвся то Київстар, то Лайф. Сьогодні потрошечку інтернет з'являється в Херсонщині, як повідомляють мені херсонці, які знаходяться в окупації. Але все ж таки окупанти видавали це як те, що Україна відключила інтернет, кажучи, відмовилась. Ці фейки розганяють пропагандистські. Раз.